Яна Давиденко, організаторка екскурсій. Працює в художньому музеї, відвідує різні міські заходи, надихає людей, захоплюється мистецтвом, кінематографом, мандрівками. Девіз: змінимо те, що в наших силах, і переживемо те, що нам не підвладне. Мріє про перемогу здорового глузду. Так, друзі, пані Яна вже в нашій студії, і вона вірить в перемогу здорового глузду, а ще знає дуже-дуже багато чого цікавого. Яно, вітаємо вас. Доброго ранку, місто. Ще одразу хочу зазначити, що, друзі, у п'ятницю на радіо, а в суботу ввечері в нас вийде програма «Арт-простір», і де одним із запитань у бліц-опитуванні, гарна традиція нашої програми, це бліц-опитування, було таке, що робить екскурсовод, коли в нього завершується екскурсія, про що він думає. Ну, наприклад, ведуча думає про свою наступну програму, а ще коли ведуча вчора засинала і думала про майбутню програму і про розмову з Яною, вона починала думати, які асоціації виникають, коли вона чує і думає про зелений колір. Чомусь одразу згадали і про фільм «Маска», згадали і про тварин, це крокодил, але і про жабу, яка може задавити, тому що вона ж зелена. Але, Яно, розповідайте більше, наші глядачі та слухачі вже цього зачекалися. Так сталося, що зелений колір досить цікавий, але якщо почати досліджувати цю тему, виявляється, що ми про його історію знаємо дуже мало. Це такий колір, який з одного боку мав всі шанси стати лідером дуже популярним, але майже всю нашу історію він був таким собі кольором вигнанцем. Його або не носили, не сприймали, і взагалі він колір масовий вбивця, насправді-то. Ну, чомусь одразу згадую, якщо з цієї сторони поглянути на зелений колір, то чомусь казали, що якщо у жінки очі зеленого кольору, то вона одразу відьма. Друзі, якщо що, я не відьма. Моя кицька теж не відьма, але в неї зелені очі зеленого кольору. Асоціація досить цікаво виникла. З одного боку, у нас зелений асоціюється з ісламом, і християни нав'язали всім людям, які сповідують іслам, цей колір в якості емблеми. Пізніше, через кілька сторіч, стали пов'язувати, враховуючи, що іслам якби завойовував активно Європу в середньовіччі, вже з дияволом. І все, що було зелене, було кольором таких от надзвичайних надприродних сил. Ну і вірили, що люди, які варять зілля, які зазвичай з рослин, теж зелені. Хоча з іншого боку, в Римі зелені очі так само були негативного значення. Та що ж це таке, коли вже буде позитив? Тут вже вважали, що люди були дуже лінивими, і тому вони хоч і зеленіли. Навіть так. Навіть так. До речі, друзі, я не знаю, це випадково чи ні, але логотип UA Миколаїв так само він зеленого кольору. Давайте задумаємось, що це означає. Зелений став популярний з 1970-х років, тому що до того ні за що б попереднє покоління не одягли щось зелене. А у Франції вас би навіть не пустили в порядний салон, вигнали б, якби ви прийшли в зеленому. Тобто навіть якщо був би якийсь невеличкий елемент. У Франції було все досить суворо, але от люди, які міщани, вони могли одягати, просто аристократія не могла отримати той прекрасний відтінок зеленого, який би фіксувався на сукнях. Так само, тобто, як і художники. Тобто їм просто не подобався колір, і вони надали йому таке негативне значення. Ну, от уявіть, ви купили гарну сукню, випрали її, а вона вже не зелена. Життя зіпсоване. Ну, насправді, ви знаєте, не дивлячись на те, що начебто таке значення у Франції для зеленого кольору було вже дуже-дуже давно, але в нас теж не є, є такі неякісні речі, які один раз можна попрати і вже все сказати до побачення. Ну, я думаю, це трішки інша тема, все ж таки, коли почав зелений колір асоціюватись у людей як більш позитивний? Позитивний, от справді, він вже на початку нашого століття, коли почалась урбанізація міст, і нам дуже хотілося кудись в ліси, на природу, і розпочалося це розділення. Такий свіжий подих. І він от став справді, запах ментолу, виявляєте, сосна. Ще пізніше він став асоціюватися з національними рухами, революціями, зміною світу і от з екологією. І тому все зелене у нас стало асоціюватись, ну, з чимось, якимось хорошим. За життя, за рух вперед, за зелену економіку, за зелені театри, тобто люди проводять якийсь час на повітрі і разом. Але справді модним він став от буквально останні 50 років. До того, особливо на нашій території, він асоціювався з формою
німецьких воїнів часів Першої і Другої світової. Відповідно, значення що було дуже негативним. Я знаю, що у вас є інформація про людей, які полюбляли якраз цей зелений колір, наприклад, Наполеон. Правильно? Це був його улюблений колір, і саме він ввів форму солдатів французької армії зелений колір. І по легенді він придумав прапор Італії, де теж є зелена смужка. Хоча з іншого боку, по іншій легенді, три оці кольори на прапорі Італії – це три найпопулярніші соуси для пасти. Але тим не менше. Ой, друзі, одразу чомусь захотілося їсти. Якщо ви зараз снідаєте, смачного вам. Щодо Наполеона, його ж зелений і вбив. Використовували такий пігмент для створення зеленого, де в склад входив миш'як, отрута. І при вологому кліматі він випаровувався і міг вдихатися людину. І відповідно Наполеон став однією з найвідоміших жертв зеленого кольору. А взагалі зелений повбивав дуже багато ось в той так, період. Думаю, що це твій фортовий колір, він просто найкращий у світі, а він ще може тебе вбити. Так, друзі, потрібно задумуватись. Але я думаю, що у наш час зелений колір так не виробляють. Хоча, звідки мені знати, я в цьому не експертка. Уже проводять більш кращий зелений, барвники, все нормально. Але до того зеленими чомусь не щастило з винахідниками. Ті, хто винаходили прекрасний зелений відтінок, от як на афіші, на жаль, не могли його або так, зафіксувати. Він такий більш темний, я зараз хочу прокоментувати для наших слухачів, тому що вони можуть тільки підглядати у Фейсбук, а так уявляти. Так, ми зараз кажемо про зелений, який має більш такий темний відтінок, а не яскравий, правильно? Так, і от, до речі, такий колір був заборонений в Японії. Це був колір імператора. Ну, зараз цих правил з одного боку не існує, але з іншого боку, ви навряд чи побачите цей відтінок в японському одязі. Вважається, що це і досі колір імператора або його жінок, секретарів і так далі. То дуже цікаво прослідковувати, як одне значення кольору притаманне різним культурам і як воно змінюється. Так, як воно було у різні віки, а ще дійсно, як до цього ставляться у різних країнах. І якщо ми все ж таки зазначили, що Наполеон любив цей колір, то в нас, я знаю, що ви знаєте, є людина, точніше була людина, яка цей колір терпіти не могла. Багато було таких людей, наприклад, кардинал Рішельє вірив, що він приносить невдачі і зелений взагалі не використовував. Королева Вікторія так само сказала, що в Букінгемському палаці не буде нічого зеленого і ця традиція зберігається. Багато митців, чому художники не любили зелений, це єдиний колір, який міг зіпсувати картину, тому що він або відцвітав, або змішувався з іншими. І тут це єдиний було колір, дуже ось так досконально підходити, який так, покривали лаком з обох боків. Щоб він взагалі не контактував з іншими кольорами і сподівались на чудо, що це допоможе. Тому зелений в мистецтві до імпресіоністів взагалі не був характерний. То ви могли показати абстрактну роботу і це б сприймалося глядачами краще, легше і спокійніше, ніж зелена картина. Як не дивно. Тобто зелений колір деяких ще дратував навіть на звичайних картинах. Він був дуже великим маргіналом того часу. Намалювати щось зелене – це кинути тобто, настільки глибокий виклик. Тобто це гірше, ніж червона виклик. Ганчірка для бика, я так розумію. Набагато гірше. Друзі, хто б міг подумати, слухайте, а я то думала, зелений колір – це розквіт, тому що все ж таки чомусь згадую пору року, так? Якщо в нас весна, то все навколо розквітається, починає зеленіти. Якщо в нас осінь, то все починає потрішечки в'янути і воно має такий відтінок жовтий. Тому чомусь в мене асоціювало саме з... Такі значення теж були в багатьох так. культурах, але тим не менше і колір смерті – це в багатьох культурах теж зелений. Ось так. Тому, а як щодо багато. України? У нас це колір був життя, і досить цікаво, що зелені вишиванки були характерні лише дівчатам. От для чоловіків зелений не використовували. А чому? Є якісь факти, відомості, чому чоловікам не нашивали або їм не дозволяли зелений колір? Чи казали, що то тільки для дівчат? Я думаю, чоловікам просто були характерні інші поєднання кольорів, але, скоріше за все, можливо, приписували і таке значення, що зв'язок от з природою, з такими силами перехідними, тобто жовтий – земля, синій – небо, от десь вища мудрість. А якщо поєднати жовтий та блакитне або синій, то у нас отримується знову ж таки зелений колір. Так.
Так, ну це те, що я запам'ятала з 7 класу уроків малювання. Дякую школу, вона мені все ж таки знадобилася. І так. Знаєте ще що? Чому не поширився зелений? Вважали, що не можна змішувати кольори. От християнство просто забороняло це робити. І якщо фарбувальники в цехах навіть ставили поруч чани з різною фарбою, вони могли бути серйозно покарані. Аж до того, що їх висилали з міста і забороняли займатися цією професією. І от такі випадки теж бували. Тобто, з одного боку, вийшов прекрасний зелений, не токсичний за рахунок оцих пофарбовань спочатку в жовтий, потім в синій. Але все, у людини зіпсована кар'єра, біографія, ми знаємо про неї з історії, тому що суд був. Хто б міг подумати, слухати, начебто просто колір, а скільки в нього, яка в нього велика історія. До речі, Яно, де ви будете розповідати ось про зелений колір? Де Марсельєза, як весь світ позеленів? Зустрічаємося ми в четвер, завтра в 19:30 в будинку офіцерів флоту. Прекрасна агенція розвитку Миколаєва і платформа MyArt створює ось такі заходи, де можна подивитися фільми, але інколи ми зустрічаємося, щоб послухати лекції. Поспілкуватися. Цей раз я запрошений спікер, мовець, лектор, і тому я сподіваюся, Вас запросили саме з цією темою, чи вона у вас була заготована заздалегідь? Тема не була заготована, це, мені здається, експеримент і для мене, і для них, але ми хотіли обрати якусь тему, яка буде з одного боку актуальною, з іншого боку абсолютно несподіваною. І тому, я думаю, ну от несподіванка, навряд чи хтось хоча б в цьому місці розробляв щось історію про зелений колір настільки детально. Насправді, я взагалі не чула, не знаю, ну це мені ось такий недолік, те, що я не чула історію саме кольорів, ну тим паче зеленого, хоча начебто мій улюблений, а я знала ось тільки про те, що це розквіт. Ну, я думаю, що ось на такій гарній ноці для мене зелений і буде все ж таки асоціюватися якраз з цим розквітом. Тому що я вірю в усе більш таке оптимістичне та позитивне. Яно, з чим асоціюється у вас зелений, не дивлячись на те, що ви знаєте дуже багато про цей колір? У мене тепер зелене асоціюється з якимось варіантом перемоги. Колір настільки багато забороняли, намагалися не використовувати, забути. А він все рівно є. А він все рівно не те, що є. Зараз він вирвався на лідируючу позицію, і ви розумієте, що в нашій країні зараз позеленіло майже все. Тому я думаю, що краще сказати... все ж таки з політикою не асоціювати жоден з кольорів. Але ми можемо сказати, що зелений зараз дуже допоміг політиці, ось це його месіанська роль, що зелений – це зміни, розквіт. Ми без цього не можемо обійтися, тому що якби ми не хотіли ігнорувати сучасні процеси, але знову ж таки, знаючи історію зеленого кольору, можемо сказати, що він зовсім не випадково обраний саме зараз. Взагалі так, ми безпосередньо перед самою програмою, перед нашою розмовою з Яною спілкувалися про те, чи є певні збіги. І як я взагалі дізналася про те, що ось буде в нас лекція-дискусія, де пані Яна буде у ролі спікера, дізналась дуже просто, тому що на наших розмовах я була у зеленому одягу. Причому у різному, але чомусь у зеленому. Збіг чи все ж таки ні? Чи містика? Я думаю, все не випадково. Що ж, друзі, дійсно все не випадково, і я хочу ще раз, щоб ви нагадали, коли ж відбудеться ця лекція-дискусія, щоб точно собі вже всі занотували і обов'язково завітали. Можливо, у когось ще будуть запитання, які поставляться, і, можливо, це буде навіть якесь нове дослідження для зеленого кольора. Чому би ні? Це ж завжди цікаво. Пошуку чогось нового. Я запрошую всіх завтра о 19:30 в будинок офіцерів флоту, щоб поговорити про зелений. І це буде лекція-дискусія, тому обов'язково потрібно поставити питання. Я думаю, у багатьох людей багато цікавих асоціацій і, можливо, щось вони хочуть дізнатись додатково. Тому це буде такий цікавий формат, коли люди зможуть отримати відповідь на те, що їх хвилює. Але про зелений колір. Так, друзі, можливо, у когось з вас зелений колір асоціюється з Джимом Керрі, тому що колись він зіграв свою роль у фільмі «Маска», можливо, з крокодилом чи жабою. Це ваша справа, і ви можете залишати свої асоціації на наших сторінках, ми обов'язково їх почитаємо, і пані Яна, думаю, так само. Пані Яна, дякую, те, що провели такий цікавий екскурс, як історичний, і дійшли навіть до сьогодення.